Примірка, третій номер, четвертий Людмила Хмельницька, шостий Андрій Кохман, десятий Роман Лебедь, чотирнадцятий Данило Хмельниш, шістнадцятий Влад Андрюченко, вісімнадцятий Іван Гадлишко, двадцятий Владислав Танчин, двадцять другий Марко Китайський, 27-му Олександр тренер Андрій Ласкаров. Команда зараз на старіну витікатиме у червоній формі. Вартаж Мотарка Максим Бабичук. Номер 5 Дмитро Гавранко, 7 Тимофан Чучман, 18 Ярослав Рафальський, 3 Олександр Бузаренко, 4 Борис Орловський, 10 Марат Таудов, 20 Валерій Кучеров, 11 Олег Майк, 6 Антон Дебяхімов і 16 тренер Олег Шандрук. Сьогоднішній матч обслуговують арбітр Богдан Морозюк, асистент арбітра Петро Микитич і Олег Лангелов.
però
Hey!
Okay.